Сьогодні у Харкові розпочався суд над трьома обвинувачуваними, які 22 лютого біля палацу спорту скоїли теракт. Тоді загинуло четверо людей і 9 були поранені. Усі обвинувачувані – харків'яни. Один з них – колишній співробітник спецпідрозділу «Беркут». Саме він, за даними слідства, активував закладену міну. На засідання прийшли родичі загиблих і ті, кого поранило під час теракту. Статті Кримінального кодексу, за якими звинувачують підозрюваних, передбачають максимальну міру покарання – довічне ув'язнення. Позиція обвиняємих – вони признають свою вину, в ході досудебного розслідування дають признательні показання, розказують, як, що відбувалося, як вони завершали. Взагалі, потерпівшими в даному уголовному ділі є не тільки Толмачева, не тільки ті лица, які зараз обладають формальним статусом. В даному випадку потерпівшими є всі жителі міста Харкова, всі жителі України. Чому? Тому що на місці загиблих, на місці постраждалих може оказатися хто угодно.